Доброго дня, мене звати Анастасія Боковець, кандидат філологічних наук, наразі студент з лікувальної терапії. І передаю слово Теодору Хундхаммеру, я буду сьогодні його перекладати. Yes, hello, I'm very happy that I can be here and that you have invited me to speak our АБСР courses. Доброго дня. Дуже радий, що ви мене запросили і щасливий щось розповісти про курс АБСР. I say thank you to Tatiana Podolkina and Irina Bondarevich, who at the moment are doing a research project on this program with us. Я вдячний Тетяні Бородулькіній і Ірині Бондаревич, які наразі роблять дослідження цього курсу. During the last 3 years, the University of Bern has done a doctorate, a master study and an evaluation on this project too. And now we are very happy that the interest is growing, and it's a big step forward what Tatiana and Irina are doing now. Останні 3 роки проводилося дослідження цих курсів на базі університету у місті Берн, Швейцарія. І зараз ми дуже щасливі, що Тетяна і Ірина роблять це дослідження. The АБСР programs mean activity-based stress release program. Курс АБСР – це курс з подолання стресів шляхом вправ. It has been developed by the psychiatrist Dr. Гаральдом Гаасом in Bern, together with me. І цей курс було розроблено доктором медицинських наук Гаральдом Гаасом з Берну і Теодором Хундхаммером. Dr. Гаральдом Гаасом brought the practical exercises, which I will tell you afterwards. Доктор Гаральд Гаас, він привніс практичні вправи, на яких Теодор ще зупиниться сьогодні. And I brought the part of movement, which allows to connect deeper with the exercises. А Теодор зі свого боку приніс вправи рухливі, які допомагають глибше з'єднатися з цими вправами щоденними. There are 7 practical exercises which you practice each for 1 week, and then you go to the next one. 7 вправ практичних. Кожну з них ви вправляєте впродовж 1 тижня, і кожен тиждень починаєте з нової вправи. In the first week, you practice to hide objects from yourself. Перший тиждень ви вправляєтеся у тому, щоб ховати від себе речі. You put the key of your car to a place where you would not put it normally. And then you do not just try to remember it, but you take a picture of the surrounding, and then you actually practice to forget and think about what you did. Наприклад, ключі від вашої автівки ви кладете у якесь таке незвичне для вас місце, і ваше завдання не запам'ятати ключі, а ви запам'ятовуєте, де вони зараз лежать, тобто запам'ятовуєте, що їх оточує, і потім треба забути, намагатися забути про це. In the second week, you practice to change the handwriting, but not in order to become a more beautiful handwriting. You just change a few little things. Впродовж 2-го тижня ви вправляєтеся у тому, щоб змінити свій почерк, але не для того, щоб красивіше писати, а просто якісь маленькі деталі там змінюєте. So, for example, you copy a text from a book, and each L you make double-sized. Наприклад, ви переписуєте сторінку тексту,
з якоїсь книги, і кожен раз, коли ви пишете букву L, ви її пишете великою літерою. So, on the one hand, you notice the memory, not to forget to change it, also plays a role. І з одного боку ви можете помітити, що тут теж йдеться про пам'ять, не забути, що саме L ви пишете інакше. And on the other hand, you must change your how you are used to do it. Yeah, because the body wants to write normal, and you must tell him, no, write the L bigger. А з іншого боку, ви змінюєте свою звичку, бо ваше тіло, рука вже звикла L писати якимось звичним чином, а ви змінюєте звичку. And the interesting thing is that this little change changes the whole handwriting. My handwriting normally is ugly, and when you just to change one little letter, it's a really beautiful handwriting like from a child. І що дуже цікаво, то коли ви так вправляєтеся, то це змінює увесь ваш почерк. Наприклад, те, як Теодор, звичайно, пише, то важко щось прочитати, а коли він вправляється і щось маленьке змінює, то виходить дуже красиво і легко для читання. So the principle of the exercises is that we do not try to become better or to have less stress, but we try to reach points which trigger in a way inner resources. І тут ідея не в тому, щоб стати кращим, а в тому, що ми знаходимо якісь такі маленькі аспекти, які в нас пробуджують внутрішні ресурси. That's the same in the next weeks. When we do in week 3, we think a sentence, but backwards. We think things we know in the other way around. A telephone number backwards, a poem, a sentence of a poem backwards, and so on. І цей принцип, він важливий для усього курсу. Наприклад, третій тиждень ми вправляємося у тому, щоб думати задом наперед, наприклад, вірш і один рядочок, кожне слово задом наперед проговорюємо. Чи літери задом наперед можна прочитати, чи якусь історію, сюжет переказати задом наперед. In week 4, we change habits. We sit the other way around on a chair or use the other hand to open the door. Четвертий тиждень змінюємо звички, наприклад, за столом змінюємо місце, чи іншою рукою відкриваємо двері, ніж зазвичай це робимо. In the week 5, we practice to refrain from little wishes, but playfully. No, I do not. Do I need this coffee? No, I don't drink the coffee. Now, maybe 2 hours later. П'ятий тиждень вправляємося у тому, щоб відмовлятися від маленьких бажань, але граючи, наприклад, чи хочу я зараз каву? Ні, я можу почекати 2 години, а потім випити каву. In week 6, we practice decision making. Шостий тиждень вправляємося у тому, щоб приймати якісь рішення. And we discovered that for everything I think it should be like this, the head can also find reasons that it should be the other way around. І ми помічаємо, що зазвичай ми б так чи так щось зробили, але головою можемо знайти і інше рішення. And we discovered that decisions only can be taken with the heart. І це призводить до того, що розуміємо, що будь-яке рішення можна прийняти тільки через серце. In the 7th week, we practice to refrain from criticism, do not criticize so often. Сьомий тиждень вправляємося у тому, щоб відмовитися від критики, не критикувати нічого.
And if we don't like something, we practice not to criticize, not just not to criticize, but to take a picture of the circumstances, in which circumstances do these things happen. І ми не просто вправляємося у тому, щоб не критикувати, а як оцінюємо ті обставини, не оцінюємо, а як просто робимо картинку, у яких обставинах щось відбувається. And these exercises, they form a network. They interweave. І ці вправи, вони взаємозв'язані одна з одною. For example, when you say in the beginning you hide a key, you look to the place around the key to get the impression from it. Наприклад, на початку, коли ми ховаємо від себе якусь річ, то ми помічаємо місце, у якому ми це ховаємо навколо. And when we refrain from criticism, we also look around the person. Why is this person functioning like this? А коли ми вправляємося у тому, щоб не критикувати, ми теж дивимося на обставини, чому ця людина, наприклад, так себе поводить. And in eurythmy, we try to bring movements which correspond to the exercise. І в евритмії ми такі вправи рухові робимо, які допомагають робити ці щоденні вправи. And I give you one example which we do when we do the thinking backwards exercise. І зараз один приклад вправа, яка допомагає, коли ми думаємо задом наперед. Normally, I think a sentence forwards, and now I think it backwards. Тобто, зазвичай я думаю у одній послідовності якесь речення, а зараз задом наперед. If you want to see better what I do, you can pin me, then you see me big. You can even join me if you want, or just look at me. І якщо хочете, то можна закріпити відео, щоб великим планом бачити, що Теодор зараз робить, і хто хоче, можете приєднатися і теж зробити зараз цю вправу. And the first principle in all exercises is that we take time to arrive at ourselves and that we use the body, we work with the body. So I take a little bit of time in my hands and slowly I arrive at myself. І саме перший принцип, що треба прийти до самого себе, і я використовую руки, немов би беру час у свої руки і дарую собі цей час. That's the basic. And then you can just notice that when you really connect with yourself, you can create a streaming downwards. І коли ми справді приходимо до себе, то можна подумки через усе тіло, немовби згори вниз відчути своє тіло. It sounds a little bit strange, but in fact you can use your hands and slowly move them up and have the feeling, you feel it in your whole body. And then you turn the hands and you move them down with a little bit of tension in the hand and have the feeling, you feel it in your whole body. І це, можливо, звучить дивно, але якщо спробувати, ми використовуємо руки і ведемо їх просто вгору, а потім вниз. І увесь час, коли ми ведемо руки, то усе наше тіло відчуває, як немов би ми по тілу проходимося вгору, а потім вниз. And that's now important when you do this, that you are not only in the hands, you do not lose yourself in the movement, but you feel your body also.
І дуже важливо, коли ви це робите, то увага не тільки в руках, тобто ми не втрачаємо себе, ми відчуваємо самих себе. And when you do this, you will notice that when your hands go up, the body feels as if it gets roots. And when the hands go down, the body feels as if it would grow. І коли увага саме таким чином направлення її, то ви відчуєте, що коли підіймаєте руки, то відчуття у тілі йде вниз, а коли опускаєте руки, то відчуття у тілі навпаки йде вгору, тобто в різні боки. It's nothing special. You find it everywhere in nature. І у природі усюди можна цей принцип знайти. The water flows from the mountains to the sea. Як вода тече з гор до моря. But there it becomes damp, and in the clouds it moves back to the mountains. А потім там вона підіймається, утворює хмари і знов циркулює до гор. That's a basic principle in nature, and the exercises are about that we discover these basic principles in us and then put them in relation to the exercise, that two directions are present all the time, for example. І це базовий принцип у природі, і евритмічні вправи, вони направлені на те, що ми віднаходимо цей принцип у самому собі, у своїй внутрішній природі, і це підтримує. And to finish the exercise with the backwards thinking is focusing against burnout. І оця вправа, коли ми думаємо задом наперед, вона від вигорання допомагає. Because when you work, you give a lot, but you must also look that what you give, on the other hand, is nourishing yourself. Тому що, коли ми працюємо, ми багато віддаємо, і нам потрібно також дивитися, щоб ми щось отримували, щоб це годувало нас, можна так сказати. And if this double stream doesn't take place, you slowly get unconsciously frustrated and burnout. І коли тільки в одному напрямку цей рух, коли тільки віддаємо, то ми вигораємо. You find this information on our Russian website, eurismforyu.com. І у нас є російськомовна сторінка euridmforyu.com, ru.euridmforyu.com. And there you find all information about the course. І тут є інформація про цей курс. And you find what people say about it, who participated. Є відгуки учасників. And you can also read about the research which has been done in Bern. І також є інформація про те дослідження, яке робилося у Берні. Thank you, Tatiana, Irina, and Anastasia for supporting this project, for inviting me here. Thank you, dear audience, for listening. Дякую Тетяні, Ірині, Анастасії, що підтримуєте цей проєкт. І дякую, що запросили мене, і дякуємо усім, що слухали нас.